Сьогодні в програмі – робоча поїздка президента України на Львівщину. Бійці 24-ї окремої механізованої бригади в обіймах рідних. 16 листопада – День морської піхоти України. Розпочинаючи з 18-ї години вчорашнього вечора і до ранку, російсько-терористичні найманці продовжили вести неприцільний вогонь та проводити обстріли безпосередньо наших позицій на Донецькому, Луганському та Маріупольському напрямках. Так, з гранатометів та стрілецької зброї терористи вели провокаційний вогонь у напрямку Новогородського, Мар'їнки, Опитного, Пісків та Авдіївки. Водночас по Новотошківці та Широкиному загарбники вели прицільний вогонь з мінометів, гранатометів та великокаліберних кулеметів, також стрілецької зброї. Загалом з вечора і до ранку найманці відкривали вогонь 16 разів, з яких 5 безпосередньо по наших позиціях. Під час робочої поїздки до Львівської області президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко взяв участь у церемонії передачі Збройним силам України наданих Сполученими Штатами Америки радіолокаційних станцій. Петра Порошенка на Львівському Литовичі зустрічали начальник Генерального штабу Збройних сил України генерал-полковник Віктор Муженко, керівництво Львівщини, начальник Національної академії сухопутних військ генерал-лейтенант Павло Ткачук та військовослужбовці гарнізону. Звертаючись до присутніх, глава держави зазначив: відведення важкого озброєння висуває на передній план завдання своєчасного і ефективного попередження провокацій. Для того нам і потрібне сучасне, високотехнологічне, ракетно-артилерійське озброєння оборонного характеру. Ці рухомі радіолокаційні станції призначені для виявлення та визначення координат вогневих позицій мінометів, гаубиць та реактивних систем залпового вогню противника. Станція «Антіпікю-36» предназначена для точного виявлення вогневих позицій артилерії, гармат, реактивних систем залпового вогню, мінометів також, на дальності, яка перевищує 24 кілометри. Це більше, ніж дальність більшості артилерійських систем. Окрім цього, Верховний головнокомандувач наголосив, що отримана допомога носить виключно оборонний характер та поставив завдання воїнам-артилеристам. Враховуючи сучасну ситуацію і вручаючи ці сучасні зразки озброєння, я впевнений, що за допомогою американських інструкторів ви в короткі терміни, не більше я даю для цього 3 тижнів, повністю опануєте управління ними, забезпечите підвищення бойового потенціалу українських Збройних сил. Відповідаючи на запитання журналістів, Петро Порошенко підкреслив: давайте шанувати і поважати Збройні сили України, шанувати і поважати свою армію. Я цього вимагаю і буду робити все для того, щоб сьогодні найбільш авторитетна державна установа Збройні сили України мали заслужену пошану від українського народу. Боєць 1-ї танкової бригади мінометного підрозділу повернувся разом із побратимами на колишню позицію, щоб шанувати пам'ять полеглих братів по зброї. 6 військових загинули, виконуючи бойові завдання із захисту Донецького аеропорту. Аби віддати загиблим армійцям данину шани, їхні товариші встановили на місці загибелі пам'ятний хрест. Ну, треба було працювати, тому що атака була на аеропорт. Виходить, нам наш... Работали наши минометы, нельзя было уйти с позиции, потому что там наступление шло серьезное. И ребята просили огня, и вот мы, ну и они угадали, короче. Чок лежал. Вот здесь Коля. Там чуть дальше, где крест закапываем, там лежал Лавренчук. Вот. Там дальше Валик лежал, а Носенко аж отнесло аж на... Получается, тут стрельбище под низом есть. Вот там. Вот. А Андрюшку покойного, он сам с Луганщины, то его уже раненого занесли в школу, и он на наших глазах умер. Марія Сальник, час Ч. На Львівщині урочисто зустріли бійців 1-го батальйону 24-ї окремої механізованої бригади, котрі повернулися із зони проведення антитерористичної операції. Майже цілий рік воїни бойового підрозділу обороняли українську землю на Донбасі, визволяли Красний Лиман, Миколаївку, Сіверськ, Лисичанськ, бились за Бахмутську автотрасу та Луганське Литовище. Коли вже
после по возвращению, после перегруппировки, после укомплектации, вышли в район Лисичанска и обороняли рубежи по Бахмутской трассе. Вот, там пробыли практически, не практически, год и месяц. Ешелон з особовим складом та штатною технікою прибув на одну зі станцій розвантаження у Львівській області. Героїв із залізної бригади зустрічала місцева громада на чолі з представниками Яворівської та Жовківської влади. А діти для зустрічі українських захисників приготували квіти і постійно вигукували. Командування військової частини подякувало чоловікам за мужність та стійкість, проявлену ними у боях за рідну землю. Я грузився на першу танкову роту, яка виходила з цим батальйоном. Яких хлопців я грузив, я все пам'ятаю дуже добре. І які зараз приїхали мужні, слава Богу, здорові військовослужбовці. Майже три доби хлопці поверталися зі сходу додому. Тепер радіють, що врешті побачать рідний дім та власні сім'ї. Хотімо швидше від своїх рідних, близьких, які за нас все время це переживали. Ну і немного віддохнути. Після короткого відпочинку бійці першого батальйону візьмуть участь у спільних українсько-американсько-канадських навчаннях. Потім знову поїдуть на схід. Віктор Ануфрієв, час Чи. Власну пральню на колесах відтепер матиме військово-морський центр спецоперацій. Звичайний кунг миколаївські волонтери перетворили на спеціальну машину, обладнану всім необхідним. У кузові встановили 4 пральні машини, кухонномийку та польову піч. Така пральня автономна і може працювати на полігоні і в полі. Закупили техніку та сплатили електромонтажні та сантехнічні роботи співробітники однієї з комерційних компаній. На модернізацію витратили близько 40 тисяч гривень. Завдяки допомозі волонтерів народного проєкту побутові умови військових в зоні проведення АТО стали значно кращими. Аліна Голубенко, Ярослав Чепурний, Анастасія Ільяш, час Че. У Чугуєві вшанували пам'ять військових пілотів, учасників АТО. Урочистості розпочались із закладання на території навчально-авіаційної бригади каменя. На цьому місці згодом буде встановлений пам'ятник випускникам Харківського університету повітряних сил, які поклали життя за незалежність нашої держави. Ну, на сьогоднішній день у нас є серед випускників погибших в Афганістані, погибших при виконанні миротворчих завдань, при виконанні спеціальних завдань. І, безумовно, 26 випускників університету, включаючи двох героїв України, Костю Могилка і Діму Майборода, це наші випускники, і ми чтимо їх пам'яті. Безумовно, це толчком, як би, от, в общем-то, основним критерієм створення цього пам'ятника стало проведення АТО і гибель наших колег. Настоятель храму Святої Софії Премудрості Божої отець Андрій провів церемонію освячення. Після хвилини мовчання гості і ветерани університету поклали квіти до меморіальної дошки. Після відкриття пам'ятного каменя над присутніми пролетіли два військові літаки типу Л-39 «Альбатрос». У такий спосіб офіцери-льотчики військового університету вшанували героїзм і самовідданість своїх бойових товаришів. Командування бригади запросило усіх охочих на військовий аеродром оглянути авіаційну техніку і сучасні засоби протиповітряної оборони. Ірина Монастирська, Дмитро Горбунов, час Че. Синопом і Очаковим біліть кості наших ворогів. Від війська Запорізького, онуки Сагайдачного отримали знамена наших днів. Бо не схилялись голови під чорними беретами, що залишались вірними завжди. І знають мечі з якорем, і знають крила сокола, і в морі, і у небі, і на землі. Знають мечі з якорем, і знають крила сокола, і в морі,